а зараз маємо змогу поспілкуватися із стратегом, інфекціоністом, консультантом з управління змінами Вадимом Арістовим. Пане Вадим, чуєте нас? Вітаю. Вітаю. Так, чую. Ну і давайте до такої останньої заяви пана Ляшка з приводу того, що лише ті хворі, які в такому тяжкому стані, будуть перебувати саме в лікарнях. Інших, я так розумію, будуть відправляти додому, ну і, можливо, дистанційно надавати їм якусь допомогу. Ви як до цього ставитесь, як, зокрема, інфекціоніст? Я хочу сказати, що те, що сьогодні змінили в ці протоколи, це є теж таким визначальним індикатором, тому що ті зміни, які сьогодні запровадили, ми пропонували ще всередині січня в якості стратегічного конструктора для уряду, де було 21 елемент. І всі ці алгоритми, вони там вже були, і дуже сумно, що лише сьогодні піднімається питання доступності цих ліків. Кажуть про хлорохін, який є препаратом другої ланки, а ремдезівір, препарат, який застосовується при еболі, про нього, наскільки мені відомо, поки не згадується. Але це препарат першої ланки для тяжких хворих. І сумно, що ми втратили ці місяці, тому що тенісі, зрозуміло, і потрібно... Пане Вадим, на жаль, щось... Вадим, на жаль, щось... Так, так. Було чуєте все зрозуміло. Нас? Чуєте нас? Так, я вас чую. Я кажу, що в середині січня було вже зрозуміло, що ці препарати потрібно на них полювати. Стосовно того, що лікарів зараз орієнтують на те, щоб легкі випадки відправляти до амбулаторного лікування, ну це одна з стратегій. Вона справді має місце, тому що перевантажені лікарні будуть складними важкими випадками, але потрібно пам'ятати, що хворі вдома, вони теж повинні бути під суворою ізоляцією, і це потрібно за цим слідкуватись або через мобільні мережі за їх пересуванням, або спеціальними пристроями, як це застосовують в Гонконзі. Тому що якщо такий хворий піде в магазин або в аптеку, то ми будемо мати виход через розповсюдження. Одна пенсіонерка в Південній Кореї, вона розповсюдила на 5,5 тисяч людей це захворювання. Ви розумієте, що це ну, дуже серйозні питання. А в нас 110 тисяч повернулися. І не всі зробили тести, тому що тест-систем просто немає. Пане Вадиме, ще питання до вас. Як ви вбачаєте, коли може бути пік цього захворювання саме в Україні? І ще дуже важливе питання з приводу з тих апаратів штучної вентиляції дихання. Наскільки вони зараз в нас є в Україні? Декілька тижнів тому начебто було 4 тисячі. Не знаємо, як буде розповсюджуватися ця хвороба в Україні, чи вистачить, чи не вистачить. Ну і, зрештою, коли буде пік? Так, ну, я не просто думаю, мій інститут створив математичні моделі, спираючись на світовий досвід. Так ось, за такою сценарієм, як зараз є в Україні, досить суворого карантину, в нас пік буде через 200 днів. Тобто ми досить добре йдемо. І за цей час може бути вакцина. Якщо ж певні політики продавлять уряд і меседж стосовно того, що економіка важливіша, ніж смерті, він буде мати місце, то тоді знімуть часткове обмеження, будуть обмеження лише на школи і університети, а всі підуть працювати. І ось тоді досить все зрозуміло, що пік буде тоді 25 червня, і в результаті такої урядової політики в нас помре 1,5 мільйона людей. Тому я повністю і математично обґрунтовую, що потрібно продовжувати карантин, але важливо, що не лише обмежувальні заходи повинні бути, а повинна бути підготовка медичної інфраструктури. Ви правильно піднімаєте питання про ШВЛ. За нашими розрахунками, потрібно близько 65 тисяч таких апаратів в Україні. Тобто, ви праві, що мова йшла про 4 тисячі лише, але це 6,5% від нашої потреби взагалі в країні. І тому потрібно дуже радикальні інтенсивні заходи. Те, що було великий хайп стосовно надзвичайної ситуації або надзвичайного положення, так
Сполучених Штатах застосували окремий закон, який примусив компанію Ford, її керівництво, переорієнтуватися на виробництво апаратів штучної вентиляції легень. І тому я хочу запитати теж і уряд, і президента, де наш Мотор Січ, де наш Богдан, де всі інші виробники, чому вони зараз не змушені урядом виробляти апарати штучної вентиляції легень? Чому ми спостерігаємо за другим літаком? Чому ми купляємо за власні карманні засоби з світу єдиничні апарати, коли нам справді потрібні десятки тисяч апаратів? Це зовсім іншого рівня рішення повинно бути. Пане Вадиме, ще буквально декілька до вас таких тез. Ну, дивіться, по-перше, з приводу тест-систем, да, є вже певна інформація, що ті самі тест-системи, експрес-тест-системи, які надійшли до України з Китаю, вони не є надійними. Саме такі самі тест-системи були і в Нідерландах, і в Іспанії, і там вже уряд цих країн заявили, що вони повертають фактично ці поставки назад. Ваша думка з цього приводу, чи можливо у вас є якась фахова інформація? Це перше. І друге питання, то що ж робити нам зараз, які подальші кроки мають бути у владі? Так, ви праві. Швидкі тести, вони ніколи в інфекційних хворобах не були основною методою діагностики. Зараз є дослідження, що швидкі тести взагалі перші 7 днів від симптомів дають не більше, ніж 40% результатів. Я так розумію, що не витримав пан Вадим нашого напору, так? Пане Вадим, повернулися. Продовжуйте, будь ласка. Так, щоб ці швидкі тести давали 100% результатів, потрібно 15 днів, щоб пройшло. Тому швидкі тести – це добрий інструмент, але він не може бути поодиноким. Ми закуповуємо зараз швидкі тести від виробників другої ланки, які в Китаї не є стандартом якості. Тому що 5 основних виробників китайських, вони повністю зафрахтовані урядом Китаю для внутрішніх потреб. Ніхто з них не продасть. Тому, звичайно, те, що робить уряд, це правильно, потрібно їх закуповувати, завозити, але потрібно розвивати мережу ПЛР на лабораторії. Вони були в Держсанепідслужбі по всіх областях. І питання, що зараз з цими лабораторіями, чому вони повноцінно не входять в мережу, а лише в одній лабораторії йде тестування. Ну і Ляшко каже, що ось буде 9 лабораторій. Це перше. Друге, чому ми закуповуємо полімеразно-ланцюгові тести за кордоном, а не розвиваємо національних виробників? Ще в 14 лютого був національний виробник, який зареєстрував в Міністерстві охорони здоров'я ці тести. І його потрібно уряду носити на руках і робити гарантовані величезні закупки. Тому що лише національний виробник може розгортати, масштабувати це виробництво і керуватися національними інтересами. Пане Вадиме, ви розумієте, чому не закуповуємо? Тому що ми економимо гроші, так само, як гроші економимо на Інституті молекулярної біології, не видаємо зарплату, заморожуємо зарплату співробітникам. Скажіть, будь ласка, ще ось таке питання. Ось пан Ляшко, який головний санітарний лікар України, ось тільки що буквально давав недавно брифінг, і він сказав, що буде створена так звана собі експертна група по вивченню досвіду інших країн. Скажіть, будь ласка, що в Міністерстві охорони здоров'я, Міністерство охорони здоров'я було закрите від інших країн і протоколів інших країн? То зараз треба створювати окрему експертну групу для того, щоб в нашій країні, той же і на Богомольця, і в Одесі медичний університет, вони теж закриті від інших країн, вони не вивчають досвід інших країн, не обмінюються своїм досвідом з ними. Це називається двома простими словами – непотизм та ксенофобія. Ще за Уляни Супрун була стратегія, що ми беремо лише тих людей, які вчилися в одній групі з паном Ковтонюком в Могилянці. Тобто не є лікарями, молодими, і в них немає жодного професійного бекграунду, і лише їх беремо, тому що вони надійні. Всіх інших ми не беремо. Тому, відповідно, зараз, звичайно, в Міністерстві охорони здоров'я був кадровий голос. Всі, хто вчився з паном Ляшком або працював в їх грантових програмах, вони вже вичерпані. Звичайно, зараз вже є криза, і вони починають казати про щось нове. Але я кажу, що
мій інститут, я впевнений, що багато інших теж експертних груп вже вивчали цей міжнародний досвід, вже відпрацювали багато рекомендацій, вони є в країні, але ж питання в тому, що ми не вчилися з паном Ляшком в одних групах, в університетах, і тому... Я так розумію, це для обміну внутрішнім досвідом, чи що, створюється. А цікаво, з якого фінансування ця буде створена експертна група? Тому що це потрібно робити за гроші. Хто ж буде безоплатно цим займатися? Ну, я думаю, що в Міністерстві охорони здоров'я є найбільш фінансованим взагалі органом, тому що в нас, я нагадую, є кредит Світового банку на 215 мільйонів доларів. І Уляна Супрун дуже ефективно використовувала цей кредит на піар і на тренінги. Але чомусь у нас Центр громадського здоров'я настільки неспроможний, що ось ми маємо таку шалену неготовність до пандемії. Ну, тобто, мова йде в тому, що не вистачає людей в Міністерстві охорони здоров'я, вони починають висувати якісь нові кадрові ідеї і будуть щось далі рухати. Це добре, тому що... Звичайно, не можна так неспроможно керувати цією пандемією. Пане Вадим, почула вас. Дуже дякую. На жаль, більше не можемо продовжувати. Час в нас просто збликає. Я хочу сказати вам, що пані Уляна Супрун, нагадати, вже майже 9 місяців не працює очільницею Міністерства охорони здоров'я. І за цих 9 місяців вже можна було зробити, напевне, дійсно якісь кроки. Маючи ще 3 місяці тому, знали про цей коронавірус. З нами на зв'язку був Вадим Арістов, стратег, інфекціоніст, консультант з управління змінами. Дякуємо.